Доброго дня, з вами компанія Tech Farming. Сьогодні у нас переобладнання сівалки Пьотінгер. Трактор John Deere 335R. Встановили наш кронштейн під 1000-літровий бак. На цьому кронштейні у нас встановлена система дозування, електронасоси, фільтр і блок управління електронасосами. Встановлені камлоки для зручного роз'єднання. Також у нас є тут двохдюймова заправка. Фільтр грубої очистки. І це має вигляд. Далі. 25-й рукав у нас проложений по крилу. Проложено це все по крилу, і ззаду у нас тут так само виходить камлок. То одна частина камлоку і друга частина камлоку на сівалці. Так, прийдемо далі по рукаву. Це тут фільтр тонкої очистки для того, щоб якщо тут буде роз'єднуватися, тобто завжди сюди щось може попасти, відповідно попаде далі по рукаву, і тут фільтр це все піймає. Так, на даному етапі сівалка складується для того, щоб перевірити і запевнитись, що ніякий рукав ніде не заважає. Так, не знаю, чи ми зараз прийдемо. Ну, краще зачекаємо. Тут у нас 48 робочих органів. Це контроль буде від компанії Вільгер. Тобто на кожному робочому органі стоїть витратомірчик. Відповідно щитує вилив. Контроль виливу у нас буде показуватися на планшеті, який буде встановлений в тракторі. До цього ми зараз дійдемо, це все побачимо. Так, перейшли ми до сівалки. Тут у нас 48 робочих органів. Рампи у нас стоять по центру усі. Сам робочий орган виглядає наступним чином. Це показати. У нас є тут кронштейн під заводські болти, ті, що тримають чистки. Відповідно, сюди він прилаштований, і до нього прив'язана 6-мм шлангочка. Тут у нас пневматичний з'єднувач, тобто якщо у нас тут, наприклад, десь перетерло, ми змогли її поміняти легко і просто. Так, самі рампи і витратомірчики. Також відсікачі. Відсікачі у нас не звичайні, а з кранами. Тобто ми можемо закрити, і, наприклад, з цього робочого органу у нас нічого виливатися вже не буде. Тобто, наприклад, якщо нам прийдеться відключити тільки задній, ми відповідні закручуємо, і будуть литися у нас тільки задні. Тобто ми закрили передні. Ну, або ж навпаки. Або через один, або через два. Це вже як душа бажає. Далі залишиться тільки встановити сюди датчики, тобто самі датчики, які будуть зчитувати імпульси. І тоді вже у нас буде запуск. Значить, можна ще піти подивитись в трактор. У нас там встановлена консоль, яка управляє системою дозування.
якщо трактор ще не закрили, то можна подивитися. Не закрили. Так. Ось встановлена наша консоль, шакал. Датчик швидкості, само собою. Буде управляти нашою системою дозування. Система дозування у нас PVM-блок. PVM-блок. Тобто у нас є тут тільки секційний витратомір. Витратомір зчитує кількість рідини, яка пройшла, передає це на блок. Ну, а блок уже відповідно регулює обертами електронасосів, більше чи менше відповідно. Такий вигляд. Все, будемо чекати на запуск.